У селі Лучківці традиційно організовують заходи для розваг дітей. Про особливість одного із таких дивіться далі. В недільний день маленькі жителі села Лучківці разом з батьками мали можливість відволіктися від реалій війни, з користю провести час на свіжому повітрі, поспілкуватися, посмакувати смачним попкорном. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».